Доброго вечора, студія. Доброго вечора, глядачі. Я так розумію, що ви перебуваєте на Донбасі, на Донецькому напрямку, так? Ну, чи на Бахмутському? Так, так. Наш батальйон «Свобода» знаходиться на Бахмутському напрямку. Зараз ситуація на Бахмутському напрямку дуже складна. Ворог намагається вже котрий раз і протягом довгого періоду часу штурмувати позиції по великому відтинку фронту. Застосовує все можливе в себе озброєння, ГС, СПГ, різні види РСЗО. Під величезний шквал артилерії і піхотних штурмів. Ситуація насправді дуже складна. Зараз на підмогу цим вже майже розбитим вагнерам, підсилили їх так званим, так би мовити, міксом із чмобіків і дісантури. То якщо ці чмобіки, вони не знають, як і що їм робити, то ну, дісантура з ними керує ними і вже краще орієнтується, що і як. Тих чмобіків, що там десь в глибинці Кацапі навчили там ходити строєвим кроком і кинули зараз в це пекло під Бахмут, ну, вони мелються. Була така ситуація, наша артрозвідка батальйону «Свобода» спостерігала таку картину, що група з 5 осіб, які осіб тих окупантів, які намагалися штурманути позиції, то вони одного з них посилали як на перевірку про замінування території. І виходить, що одного цього чмобіка посилають, він доходить до своєї там точки, виконує цю місію, благополучно підривається, відправляється на концерт до Кобзона. І тут же йому на заміну приводять до цієї групи вже з 4 осіб, прибігає ще один і продовжує подорож з тієї ж точки, де той підірвався. І ось таким чином вони намагаються штурмувати позиції. Зараз ворог намагається пройти до з півдня напрямку до траси Костянтинівка-Бахмут. Ситуація там дуже складна, тривають бої. Ворог успіху не має. Наші хлопці, бійці батальйону «Свобода» і інші підрозділи, які знаходяться тут, стоять на позиціях, обороняють місто, і ворогу не вдасться пройти далі. Я от читаю, ну я не знаю, що ми, напевно, не будемо говорити загалом про ситуацію на всій цій ділянці і певні оперативні там якісь моменти обговорювати, але я запитаю з тих повідомлень, які ми маємо, якими ми оперуємо як журналісти, перш за все, те, що ворог намагається взяти в оточення Бахмут, ну або хоча б в напівоточення, він намагається проходити, захоплювати населені пункти на півдні, на північ і на південь від Бахмута, і також перерізати логістичні шляхи. Чи там дійсно ворог зараз осередив найголовніші свої зусилля, чи ось цей штурм в лоб самого Бахмута, він також не зупиняється? І, тобто всі ці ділянки, вони з одинаковою інтенсивністю відбуваються бойові дії? Був період, що ворог припинив спроби штурмувати Бахмут в лоба, адже отримував там по зубах, і Бахмут як фортеця, він, в принципі, його неможливо було штурмувати в лоба, і наразі його неможливо. Зараз ворог намагається обійти місто з півночі і з півдня, зайняти траси сполучення, це з півночі трасу Слов'янська на Бахмут, а з півдня з Костянтинівки на Бахмут. І, власне, зараз активно, дуже активно активізувався ось наступ безпосередньо на ці траси. Причому, що ці траси він штурмує ближче до самого Бахмуту, не ближче до міст. Ворог там успіху наразі немає. Ми відпрацьовуємо там дуже чітко і стабільно, та все ж намагання і шалений тиск цього стада баранів, ну їх інак назвати не можна, адже йдуть просто валять ордою, і тиск не зменшується, тиск наразі тільки збільшується. Ми стоїмо, ми тримаємо.
Скажіть, будь ласка, які погодні умови зараз, як це впливає на ведення бойових дій і вами, і ворогом? Бо, зрозуміло, в кожного своя історія, в захисників вона одна, в нападників вона трохи інакше, можливо, їм гарячіше, вам теж десь в окопах. І гаряче, з іншого боку, і потрібні певні речі, щоб не дати холодові вплинути на організм, там, умовно кажучи, на руки, на ноги. Розкажіть, будь ласка, більше про це. Зараз ворог намагається під туманом робити спроби прориву, адже зараз на напрямку останні декілька днів дуже сильний туман, випав сніг, це дуже поскладнює умови ведення оборони, та все ж умови наступу, це, ну, це теж поскладнює. Єдиний момент, що коли був туман, то очі, які мають спостерігати за ворогом, то під час туману його не видно. І виходить, що йому вдавалося дуже близько підходити до піхотних позицій, і дуже часті були зіткнення, хлопці давали відсіч. І щоб виходить під час туману, очі не бачать, щоб нам, як артилеристам, чітко по ним працювати. Їхні координати, вони, ну, не видні, і можна орієнтуватися виключно по зоровому спостереженню, вже по передачі наших побратимів безпосередньо нам, для того, щоб ми відпрацьовували по цим нелюдям. А скажіть, будь ласка, а коли зараз... я просто уточню, а коли туман, тепловізори допомагають бачити ворога? Ну, я маю на увазі для піхоти, не для артилеристів, бо артилерія далі, я так розумію. Угу. Тепловізор можна бачити ворога, але теж дальність його дуже обмежується. Дуже обмежується дальність і нічний, якщо це вечірній період. А як правило, то туман – це рано вранці і пізно ввечері він лягає. В цих умовах, що зараз, надзвичайно складно помітити в тумані якийсь рух. І це дуже, ще раз повторюся, дуже поскладнює нам обстановку. Я вам дуже дякую, пане Романе. Ну, я традиційно завжди запитую. Я знаю, що батальйон «Свобода» має підтримку від волонтерів, має людей, які завжди готові відповісти на потреби. Але все одно, якщо є певні потреби зараз, можете їх озвучити. Можливо, нагальні якісь потреби є певні. І люди, які нас чують, вони зможуть долучатися, не розуміючи, куди ці гроші спрямовувати, і хто займається там уже конкретно цією логістичною волонтерською роботою з вами. Будь ласка. Нам наразі найбільш необхідно, це необхідні очі в небі, і знову ж таки очі високої якості, щоб цей нічний період з нічниками, з тепловізорами, щоб ворога було видно і в таких умовах, як туман, і в таких умовах, як сніг, снігопади. І взагалі це тепловізори, це мавіки з нічними та тепловізійними приладами бачення. Наразі це є основною потребою, яка є, і яку ми можемо просити волонтерів. Будь ласка, пане Романе. Для того, щоб це все в спарки працювало, нам ще відповідно потрібно однозначно більше новітнього артилерійського забезпечення.